друзі, всіх вітаю. 17 серпня, я в Одесі. Вчора я вам показала вечірню Аркадію, а сьогодні я хочу показати вечірній центр. Зараз ми знаходимося біля оперного театру. Заглянемо на Приморський бульвар, вийдемо на Європейську і закінчимо нашу прогулянку на Дерибасівській. Тож ходімо. Ми з Растінька, зараз живу. Растюня, Растя, добрий вечір. Добрий вечір. Бачите, в неї такий новий елемент світящийся. Що це за елемент? Я колись купувала на заправці. Так, вам не почулося, на заправці. Було спекотно, я щось йшла. А, коли по світлу це питання вирішувала. І мені натрапилась заправка. Я зайшла купити води і там побачила блакитну пепсі-колу. Я таку ще ніколи не бачила, якась лімітована серія. Я її купила, ну така собі, нормальна. І мені дали такий світящийся браслет. А зараз ми з Растею вийшли, і я його знайшла в себе в сумці. І кажу, Растя, одягаємо тобі. Друзі, подивіться на цей фонтан. Він неймовірний. Растюня, пішли! Не може відірватися від фонтана, він виглядає як фотошоп, да, якийсь там, щось намальоване, ну якось він так клас, красивий дуже. Друзі, ви пам'ятаєте, коли взимку я взяла камеру, а випав сніг, я взяла камеру і вийшла на Приморський бульвар. Були дуже красиві картинки, я з цим згодна, да. Але людей взагалі нікого не було. І подивіться зараз. Да? А я тоді йшла і мені так було аж трошки страшновато. Думаю, боже, де люди, чому я одна? А зараз я зовсім не одна. Ми зараз підемо ще на Дерибасівську. Цей заклад називається «Двір 12». Я не знаю, як правильно він. Дискотека, напевно, чи як. Ну, тут діджеї. Пам'ятаєте, ми коли Таня ще приїжджала, сюди заходили. Тут можна щось поїсти, випити. Діджеї грають. Ну, таке молодіжне щось. Дуже такий великий простір, красиво тут. Мені сподобалось. І про цьому освітленні теж дуже сподобалось. Боже, друзі, я тільки що захожу в цей клуб, да, чи як він називається, вірно. А там охорона і каже, ну він до мене ввічливо сказав, дівчинка, вход платний. А я снять. Боже, я так сказала, я снять, що я сама злякалася себе. Слухайте, і він злякався. В нього вже відпали всі питання до мене. Думаю, та йди, навіть іди там вже танцюй, чи що ти там, навіщо ти прийшла сюди. О. Ясня, отак от, друзі, я не знаю, як це, неконтрольовано так вийшло. Щось я так, напевно, хвилювалася, була, знаєте, як, от націлена зняти якісну картинку. І тут мені, знаєте, якісь подножки ставлять. А, ми тут з Растенька були. Змії, да, ми були, ми бачили, фотографувалися з ними, пам'ятаєте? Да, нам вони сподобались, дуже милі, красиві, милі. Да. Заходьте, будь ласка, на виставку «Контактний театр не змій». Запрошуємо всіх вас подивитись дуже цікаву виставку. Ми показуємо те, що жоден зоопарк та жоден терарій вам ніколи не покажуть. Заходьте, будь ласка. Растюня, пам'ятаєш, ми були тут? Нам сподобалось, так. Да. Прийдемо ще взимку. Опа, що це з крилами? Ви бачили таке? Янголи якісь чорні. Чорні нам не подобаються. Thank you.
курсі. Тут що, концерт. Дивіться, концерт. Тут молодіжна туса. Я звук вимикаю, тому що Ютуб заблокує. Ну, а ми йдемо далі. Ми знаходимося біля такого меморіалу загиблим воїнам. Вічна пам'ять загибла. Боже, тут так ганяють автівки, що це капець якийсь. Я не знаю, як так можна ганяти на такій швидкості в самому центрі. А? Так ми пройшли в міський сад. Пасаж одним глазком. Ходімо. Не, можна так. Який у нас запах чувствує. Thank you.
саму вузьку вулочку Одеси. Заглянемо теж. Ну, давайте. Ну, в центрі теж багато людей. Вам як? Ну, якщо я вчора, коли побачила Аркадію, то мені здалося, що я знаходжуся ще в минулому, да, ще до війни, то зараз ні, все рівно ні. От я пам'ятаю себе, коли я приїжджала в Одесу, ще жила в Херсоні, приїжджала сюди влітку там на якісь там декілька днів, і ходила по Дерибасівській, я йшла в потоки. Я не могла з нього вийти. От я йду тут по цій брусчатці, в потоки. От як на параді, я не знаю як. Нема куди піти, тому що скрізь такий натовп людей. Ну зараз трішки менше. Але нічого, все буде, все буде. Боже, яка краса. От подивіться, який єдинорог, а? Приходьте, фоткайтесь, друзі. А що, територія Мармеладу, а? Ну, а так дуже багато вуличних музикантів, вони создають оцей настрій, двіжуху. Ну, круто, круто. Одеса, Одеса рує, що сказати. Йдемо далі. Ну, хлопці зажгли, так? Да? Добрий вечір. Клас. Добрий вечір.
Ці гірі теж читала там якісь приколи, то хтось її стащив п'яний, взяв і пішов. Потім щось було, що хтось нервував, що приз не вирвав, теж кидався гірі. Ой. Друзі, ось така у нас вийшла прогулянка. Сподіваюся, що вам все сподобалося. Приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Подивіться, як класно виглядає мама Лига, да? Клас. Я не знаю, вам видно чи ні, оці люстри дуже красиво, привабливо. Це пока-пока.